Вітаю глядачів ЮА Поділля. В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська, поруч зі мною Ілля Осадчук, голова молодіжної ради при Хмельницькій ОДА. І ми говоритимемо про приєднання молоді Хмельниччини до кібервійськ. Пане Ілля, вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, що це за війська, за якими напрямами вони функціонують? Ну, на сьогоднішній день у нас в країні триває, на жаль, війна. Війна є як на фронті, так є і війна в інформаційному просторі. Важливим є те, щоб ми чітко фільтрували ту інформацію, яка потрапляє до нас, виявляли фейки, показували людям, що це є фейки. І так же само є важливим це донесення до громадян Росії чітко тієї ситуації, яка тут відбувається, що це ні в якому разі не є ніяка спецоперація, тут йде повноцінна війна і кожен день гинуть люди. Ще одним таким великим напрямком, яким займаються безпосередньо наші Збройні Сили, це є DDoS-атаки на сайти Російської Федерації, які безпосередньо причетні до тих подій, які сьогодні у нас відбуваються. І кожен громадянин нашої країни, зокрема молодь, вона не є пасивною, вона активно включилася в процес. Ми моніторимо соцмережі, виявляємо фейки, намагаємося будь-яким чином допомагати як Збройним силам України, так і само нашим громадянам, які опинилися зараз там в тих жахливих умовах і шукають будь-який шлях, щоб вибрати звідти сюди на більш безпечну територію, більш безпечну обстановку. А наскільки взагалі активно долучається молодь? Можу сказати з впевненістю, що не тільки в місті нашому, а й в всій області, і по всій країні розгорнуті волонтерські рухи, розгорнуті великі волонтерські центри, де збирається допомога, яка безпосередньо відправляється в зону бойових дій, так і само розгорнуті волонтерські центри, де розміщуються люди, які на сьогоднішній день, на жаль, втратили своє житло і змушені були виїхати з Київської, Сумської, Харківської та інших областей. Тут облаштовуються для них спеціальні пункти. Ми, молодь, виступаємо в якості волонтерів, зустрічаємо цих людей, допомагаємо їм розміститися і допомагаємо їм речами першої необхідності, щоб люди могли тут вже якось облаштуватися, налагодити своє спокійне життя. А повертаючись до теми інформаційного кіберспротиву, за якими критеріями взагалі проходить відбір і як можна долучитися до кіберспротиву? Кожен з нас має смартфон, кожен на сьогоднішній день активно моніторить соцмережі. Прохання не ніякому разі не робити фотографії наших Збройних сил, не виставляти це в соцмережі, не давати ворогу цю інформацію. І друге, це якщо ви бачите, що в інтернеті є фейкова інформація, коментуйте, пишіть, що це фейк, наводьте докази. Можливо, якщо у вас є посилання на чат-бот ЗСУ, скидуйте туди їм, вони це все моніторять, виявляють і намагаються його прикривати. Тобто, щоб не було дезінформації серед громадян України, щоб не ширилась паніка. Дякую і слава Україні! Героям слава! Війна Російської Федерації проти України ведеться на різних фронтах, а тому і опір потрібно чинити теж на різних фронтах.